асоціює їх з знаменитою Мері Поппінс, хтось із відомою косметичною компанією. Але ні до одного, ні до іншого гурт відношення немає. Ви коли-небудь бачили по телевізору танцюючих свинок, які співають «Кіс на біс»? Я серйозно, подивіться ці кадри. Я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс, ми виконаємо кіс на біс, це не останній сюрприз. Слухаючи їхню музику, замислюєшся, чому вони такі популярні. Справа ось в чому. Якщо ти через хвилину не перемикаєш канал, вважай, ти підсів. І ходи собі і наспівуй весь день стьобні мелодії та підозрілі тексти гурту Мері. Мені пробач, я живу ніби вдома, але як іммігрант. Мері – український рок-гурт, створений у Трускавці. Жанр – альтернатива, поп-рок, рок-балада. Рік заснування – 1996. Лідер гурту – Віктор Винник. Назва виникла на одному з перших концертів. У творчому доробку – три студійні альбоми «Меридіани», «Війни в прямому ефірі», «Кулями любов» та 14 кліпів. Склад – Віктор Винник, Микола Гаврилів, Володимир Андрієвський, Віталій Гудзій, Володимир Панів. Давним-давно, у далекому 96-му, у маленькому місті Трускавець з'явився акустичний гітарний дует. Він існував без конкретної назви, а слухачами здебільшого виступали близькі та друзі. У 2001 році гурт переїхав до Києва. Сьогодні на місці прописки у паспорті Мері стоїть поважний штамп – Україна. Коли питають група звідки, ну, вважаю, що зі Львова в основному. У нас немає жодного учасника зі Львова. Я називаю це збірна Західної України по рок-н-ролу. Просто всі учасники в нас з різних місць, досить далеко навіть. І якось такої прописки, один період я жив в Києві, значить група була вже київська, то львівська. Мені важко відповісти на це запитання. А з приводу, як ситуація з музикою в маленьких містах, ви самі, напевно, знаєте, тому що Ужгород – прекрасне місто, я знаю, але це найменший обласний центр України. І ну, не так багато груп представлені з Ужгорода на всеукраїнському рівні. І шкода, я думаю, що з часом це, напевно, виправить ситуація. Така необхідність є переїжджати в велике місто, тому що всі зв'язки, всі канали, всі радіостанції зав'язано там. В маленьких містах гарно відпочивати, гарно там виховувати дітей до певного віку, напевно, маленького. Великі групи, там, наскільки я знаю, на кшталт ACDC, вони живуть всі на різних континентах. Вони так стало, що живуть на різних континентах, прекрасно спілкуються по інтернету, пишуть нові пісні, потім збираються на якусь репетиційні сесії, їдуть в тур, заробляють мільйони доларів ті ж своїх прихильників. Відповідно, гурт – це не є щось таке закостеніле, це якісь такі люди, які живуть там в одній кімнаті і все. Це є люди різні, часто за характером, по духом. Але от коли ці люди збираються, просто є часто конфлікти навіть творчі, це нормально. Тому я не можу сказати, що там гурт був, переїхав кудись. Завтра плани. Сьогодні я тебе.
Розкажеш мамі пісно, пісно. Але не йди додому ніжно, ніжно. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя нірвана. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя. І не питай повна український. Від мелодій до текстів гурт не раз виступав за кордоном. Там український продукт сприймається на ура, адже музиканти не мають національних ознак. Усі вони спілкуються однією мовою – мовою музики. Ми виступали неодноразово за кордоном. До речі, ми одразу почали так непогано виступити за кордоном. Ми виступали в Вашингтоні на фестивалі слов'янських культур ще разом з Русланою. Потім ми були в Римі для діаспори української. Зараз у нас було кілька поїздок в Польщу. Тобто, ну не скажу, що там ми живемо за кордоном, тому що є мовний аспект. Зрозуміло, що ми україномовна група, і це нормально, коли група, що працює над національною мовою цієї країни, вона повинна жити і працювати в рамках своєї країни. Разом з тим, звичайно, культурний обмін, цікаві поїздки. Але я не бачу, щоб я там співав російською чи навіть англійською. Можливо, якщо б там був якийсь план адаптування, знову ж таки, англійських якихось десь деяких писань, але це короткотривалі би були проекти. Мері щоразу відмовлялися від продюсерських контрактів. В першу чергу тому, що навчилися продюсувати самі себе. Крім цього, іноді допомагають колегам. Пишуть пісні для Ольги Полякової та Наталії Могилевської. Всі учасники гурту займаються музикою. Вони ще займаються в інших проєктах, звичайно. І також ми працюємо на студії, як ми продюсуємо інших виконавців. Я ще працюю як автор пісень для інших виконавців. Тому все одно ми навколо музики, більше нічим я не займаюся, хоча за освітою я художник. Так сталося. Ці пісні міг би виконати і я. Я пишу пісні для себе, просто я бачу, іноді от є цікавий виконавець, і я вже бачу, що він може подати цю пісню по-своєму. І, скажімо так, що в мене досить посередні вокальні здібності, а є вокалісти, які співають красиво, дуже гарно. І це дуже цікава співпраця виходить, коли людина прочитає твої ідеї, твою пісню, пропустить через себе, через свою душу, і іноді результат буває такий неочікувано феєричний, іноді паршивий відверто, але тоді працюємо, знаходимо якісь точки доступу. Я тисячні зали так хочу збирати і мати багато мільйонів фанатів, а краще фанатки, такі шоколадки. Я хочу так само красиво співати, а ще посміхатися і танцювати назло всім, як Віталік. Я хочу всіх рвати, як мафа газету. Спочатку хочу то, а потім і ету. Назло всім, як Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім.
ми не Віталік. Не Віталік. Нам не повезло всім, як нам не повезло всім, ми не Віталік. Не Віталік. Очима так влучно стріляти, захоплені погляди перехопляти, назло всім, як Віталік. А ще загадково дивитись плакатів і тим заставляти дівчата ридати, ридати назовсім, як Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім, ми не Віталік. Не Віталік. Нам не повезло всім, як нам не повезло всім, ми не Віталік. Не Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім, ми не Віталік. Нам не повезло всім, як нам не повезло всім, ми не Віталік. Не Віталік. Не Віталік. Сьогодні Мері – незалежна і самостійна постать української рок-музики. Вміє сама себе забезпечувати. Основний прибуток отримує від концертної діяльності. Сьогодні рекордингові компанії не зацікавлені випускати диски. Їх ніхто не купує. Хіба що колекціонери, як експонати для своїх колекцій. Я був нещодавно у Франції і знайомому казав, а в них також є можливість скачувати безкоштовно. Там не всі сайти закриті. Я скажу, а чого ти не скачаєш? Це ж коштує шалених грошей у них. Він навіть не може собі дозволити це купити. Він каже, ну уяви собі, а якщо б от твою музику в Україні брав хтось і безплатно скачував. Тобто я так зрозумів, що вони навіть не допускають того, що у нас хтось може скачувати безплатно. А насправді інтернет це є наразі просто такий океан піратства. В світі якось вдалося заробляти гроші на інтернет. У нас поки що ні. Тобто останній, до речі, наш альбом, третій, «Кулями любові», який вийшов на початку цього року, це наразі інтернет-видання. Ми навіть не друкували в форматі диску альбому поки що. Тому що це, я вважаю, немає потреби. Я вже забув, коли я бачив магазин, де можна побачити CD-диски. Тобто, воно перейшло вже в ранг якоїсь сувенірної продукції, і це потрібно тільки людям, які дуже хочуть так от це ретро відчути цей момент. Та для колекції. Тобто це як кружка якась сувенірна. Відповідно, він є для вільного скачання в інтернеті. Ми таким чином обійшли рекординги, ми там не дали заробити деяким людям, можливо, і самі не заробили, але це, напевно, чесно. Ми скоротили шлях від виконавця до слухача, до свого слухача. Живуть в Україні, грають українське і навіть слухають своє рідне. Наразі Мері товаришує з такими гуртами, як «Тартак», «Скрябін», «Друга ріка» та «Мандри». З усіма ними уже траплялося ділити одну сцену. От що приємно говорити саме на Закарпатті, на сьогоднішній момент, уже рік або два, улюблена українська група для мене – це «Рокаш». Це ніякі там компліменти, тому що ми тут на території «Рокаш». Просто я коли вперше почув ці пісні, вони мене настільки, я, Боже, нарешті це хтось зробив. Не банально і подати
от наші народні, тому що я кажу ще раз, я також з тих країв, просто з іншого боку гори. От Закарпаття тут, а я з Прикарпаття. І мені ці пісні близькі, я їх знаю, я би сам це співав, але от я послухав, як це робить Рукаш, я розумію, що напевно мені треба. Може, ми зробимо щось часом спільне, роботу якась, можливо, навіть в цьому році щасливі. Ми працюємо над четвертим альбомом, як завжди, вперед і тільки вперед, він вже на третину готовий. І я думаю, що ми аж 4 роки видавали попередній альбом, це дуже соромно, це не ліниві, це так не можна. В сучасних умовах це треба робити швидше. Я думаю, що нам знадобиться рік, ну максимум 2, щоб вийшла якась нова платівка. Амбітні Мері мають 3 студійні альбоми, у рамках яких відзняли 14 кліпів. Пояснюють це вимогою часу. Сьогодні відеокліп чи не найкраща можливість асоціювати виконавця з його музикою. Коли ми починали там рік, були там 2003, 4, 5, коли перші кліпи пішли, то у нас було, ми старались, це була вимога часу. Тоді треба було там раз в півроку знімати кліп, щоб бути на якомусь рівні. Але зараз пройшло майже 10 років і все змінилось. Тобто з настанням сучасної техніки, ми говоримо про фотоапарати, цифрові, знімають кліпи вже, стільки лінивий не знімає. Це все робиться дуже просто. І з'явилась ціла така плеяда, слава красива плеяда молодих кліпмейкерів, які самими примітивними простими засобами роблять такі речі, що ніколи б не повірив, що це нічого не коштує. Здається, що це дуже дорога робота. Тому зараз ми знімаємо якраз менше кліпів. У нас виходить десь один кліп півроку чи на рік, я навіть не знаю. Тобто такого акценту нема, але тоді кліпи зіграли, тому що музика – це одне, це аудіодоріжка. І часто буває так, що пісню люди знають, підходять після концерту, а це ж ваша пісня, а ми думали, що це хтось там співає десь, а це виявляється ви. Тобто люди часто не асоціюють виконавця з його піснями. І для цього існують відеороботи, щоб подружити образ. От така пісня тут, це він, все, зрозуміло. Питаєш, сестра, як тут у хаті, слава Богу, все добре, і мама, і тато, знаєш, тільки б не гірше. Ну що ж сказати, слава Богу, все добре, і мама, і тато, ти кажеш, за кордоном все не так виглядає, і ніби ми тут ще є, і ніби нас вже немає. Вони, можливо, праві, їм, напевно, видніше, бо я і сам вже не знаю, що краще, що гірше. Якщо послухати новини, не так все й погано, новини позитивні, і ввечері, і рано, а так усі сидять по своїх кутках, і скоро вибори, вибори, вибори на. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Очі твої одні. Ти пам'ятаєш, 20 років тому все починалось, а ми малі були ще, але теж нас ще чекали. Нам казали, що повинні народитись нові люди, які страшне минуле, як сон, забудуть. І люди народились, люди пішли до школи, та їм плювати на все. У них свої приколи, вони давно живуть по своїх власних законах. Спортивки, пиво, сімки, шансон на телефонах. Тепер у школі вже не вчать любити батьківщину. Всі переконані у тому, що вона їм щось повинна. І вже нікого не підсадиш ні на яку ідею. Вони вдихають батьківщину із запахом клею. Нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні. Настало більше машин,
така потреба і мода. Пенсіонерів, жебраків у магазинах перед входом. Правда, захід не став ближчий зі сходом. Це, як завжди, бандитам тюрми і міліція з народом. Депутатські розмови, значки, спецсигнали. Когось до сміху, а когось до сліз дістали. А ще дороги, дураки, Росія своїм газом. З тою малою, що ти знала, ми вже більше не разом. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні. Очі твої одні, очі твої одні. Майже всі музиканти не люблять дві речі, коли питають, що означає їхня назва та як називається їхній стиль. Стильові рамки – річ розтягнута і хитка. Мері вигадали для себе дещо модне. Розцінюють себе як опті-рок. Оптірок – це слово вигадав колись мій знайомий. Опті – це оптимальний, насправді. Тобто оце якась золота середина. Але слово саме по собі дурне, скажу я чесно, тому що рок – це поняття, воно дуже загальнооб'ємніше. Воно не може бути оптимальним, він завжди оптимальний. Тобто він завжди має бути не в півсили, а на повну. Це в дитинстві здається, що там от ти слухаєш на певному етапі якийсь heavy metal, ти носиш там ланцюжки і немає іншої музики, крім цієї. А потім людина росте, розвивається і розуміє, що музика ділиться тільки на дві категорії – на добру і погану. Тобто може бути і важка музика прекрасна, і там дуже легка, якась нудна і нецікава. Бувають всякі і курйози, і це, але це їх не більше, ніж людей інших професій. Я завжди говорю, це вже збив, просто часто, коли виступаєш на днях міст, і таких група називається «Мері», і коли оголошує ведучий, там на сцену запрошується мері, і ми вибігаємо з тими гітарами, і завжди якийсь пузатий дядько на сцені. А це, очевидно, мер цього міста, і просто ніхто не в курсі, кого покликали вже. Чи то вже нам, чи то йому треба слово казати, і це я часто дуже зустрічаю. Коли слухаєш Мері, відчуваєш український настрій. Ненав'язливий, легкий, оптимальний. Підходить майже усім. А цього досягнути, погодьтесь, нелегко. Словом, має бути досвід кипіння у музичному бізнесі. А ще нестримна харизма. Слухайте якісну українську музику. Побачимось!